В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. 26 квітня в Ізмаїлі відбувся мітинг до 38-х роковин Чорнобильської катастрофи. 26 квітня – 38 років від аварії Чорнобильської атомної електростанції. Яка ситуація на дорогах міста, розповіли у патрульній поліції. У концертній залі музичної школи імені Чембержі відбувся благодійний концерт сестер Донко Глових. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 26 квітня орієнтовно такі. 463 930 осіб особового складу, 7 262 танків, 13 957 одиниць бойових броньованих машин, 11 867 артилерійських систем, 1049 реактивних систем залпового вогню, 772 засоби протиповітряної оборони, 348 літаків, 325 гелікоптерів, 9461 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2119 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 15 984 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1 962 одиниці спеціальної техніки. 26 квітня відзначають 38 роковини Чорнобильської катастрофи та Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції – наймасштабніша техногенна катастрофа та велика трагедія. Але це ще символ безмежної мужності тисяч наших земляків. Цього дня в Ізмаїлі на привокзальній площі біля пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи відбувся мітинг. Подробиці дивіться у репортажі. 26 квітня відзначається 38-ї роковини Чорнобильської катастрофи та Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Цього дня вся країна вшановує пам'ять жертв трагедії, віддає шану учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС 1986 року та захисникам України і співробітникам ЧАЕС, які забезпечували ядерну безпеку в надскладних умовах російської окупації у 2022 році. Цього дня в Ізмаїлі біля пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи на привокзальній площі відбувся мітинг. Була проведена літія за загиблими. На заході були присутні перші особи міста та району, представники військових формувань, правоохоронних структур, організацій, підприємств, громадські діячі, ліквідатори та небайдужі мешканці. Чорнобиль – це не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності наших земляків. Урочиста церемонія покладання квітів присвячена 38-й річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції оголошується відкритою. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Аварія на Чорнобильській АЕС стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. Тоді, у квітні 1986 року, радіоактивним цезієм було забруднено 3/4 території Європи. 8,5 мільйонів людей отримали значні дози опромінення. До кінця літа 1986 року більше 90 тисяч осіб було евакуйовано із зони зараження. 81 населений пункт України став безлюдним. Радіоактивного ураження зазнали близько 600 тисяч осіб. Насамперед, ліквідатори катастрофи. Пожежники, військові, фахівці, котрі гасили пожежу, дезактивували місцевість, споруджували захисний комплекс, саркофаг. Доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії. Сьогодні Україна мужньо боронить землю від агресора та вберігає весь світ від катастрофи в умовах широкомасштабного вторгнення РФ. Завдяки професіоналізму, самовідданості та мужності українських військових, співробітників силових структур та персоналу ЧАЕС було попереджено повторення ядерної трагедії у 2022 році. Усі присутні на мітингу поклали квіти до пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи в знак шани і подяки за подвиг та порятунок від наслідків атомного вибуху. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині поліцейські повідомили чоловіку про підозру в умисному пошкодженні чужого майна. До поліції звернулася директорка будинку культури одного із населених пунктів Васильівської сільської громади, що на Болградщині, та повідомила, що односелець спалив її автомобіль марки Hyundai.
Про це повідомляє ГУНП в Одеській області. Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що між жінкою та чоловіком виник конфлікт через те, що останній нібито розбив плафони біля будинку культури. Коли директорка приїхала до односельця, аби розібратися в ситуації, він, щоб помститися жінці за її образливі висловлювання, на свою адресу взяв зі свого домоволодіння сокиру та пляшку з паливною сумішю. Підійшов до автомобіля, пошкоджив сокирою кузов та скло, розлив у салоні паливну суміш та підпалив. Потерпіла спостерігала за діями зловмисника, однак вдіяти нічого не змогла. Внаслідок пожежі її автомобіль повністю згорів. З місця події поліцейські вилучили речові докази, які скерували на експертизу. 26 квітня виповнюється 38 років із дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка стала однією з найстрашніших катастроф за всю історію ядерної енергетики. Подробиці дивіться у сюжеті. Сьогодні, 26 квітня, виповнюється 38 років від дня наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства. В ніч на 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилині на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався потужний хімічний вибух, який спричинив руйнування частини реактивного блоку і машинного залу. Внаслідок вибуху виникла пожежа, яка перекинулася на дах 3-го енергоблока. Вогонь гасили до 5-ї години ранку, проте усередині самого 4-го блоку його вдалося ліквідувати лише 10 травня, коли більша частина графіту згоріла. Після вибуху та пожежі утворилася радіоактивна хмара, яка накрила не лише територію сучасної України, Білорусі та Росії, але й території багатьох європейських країн, таких як Швеція, Австрія, Норвегія, Німеччина, Фінляндія. За міжнародною шкалою ядерних подій цю аварію класифікували за найвищим 7-м рівнем небезпеки. Від самого початку радянська влада та керівництво УРСР приховували факт аварії та наслідки екологічної катастрофи. Першою про підвищені рівні радіації повідомила Швеція. І лише 28 квітня в радянській владі з'явилося перше офіційне повідомлення. У перші дні після аварії було евакуйоване населення 10-кілометрової зони. Надалі зону евакуації розширили до 30 кілометрів. Загалом в Україні радіоактивно забрудненим стало 2293 населених пунктів, у яких на кінець 80-х років минулого сторіччя мешкало понад 2,6 мільйонів осіб. В результаті тієї катастрофи сільськогосподарського користування було виведено понад 5 мільйонів гектарів землі. Задля запобігання розповсюдження радіації наприкінці 1986 року зруйнований реактор накрили спеціальним саркофагом. За оцінками спеціалістів, під ним залишилося близько 95% палива, яке було в реакторі на момент аварії, а також значна кількість радіоактивних речовин, які складаються із залишків зруйнованого реактора. Україна зверталася до міжнародної спільноти щодо проведення конкурсу проєктів із перетворення об'єкту «Укриття». У 2004 році було проведено тендер на проєктування і спорудження нового саркофагу. Однак у 2022 році Чорнобильська атомна електростанція опинилася під російською окупацією. Загарбники зайняли територію Чорнобильської атомної електростанції, розташованої біля самого кордону з Білорусі, у перший день вторгнення 24 лютого. Вони взяли в полон українських військових і фактично тримали в заручниках цивільний персонал станції. Окупанти перебували в Чорнобильській зоні 5 тижнів. Унаслідок їхніх дій станція кілька разів залишалася без електропостачання, яке необхідне для охолодження відпрацьованого палива. І в цей момент світ знову опинився на порозі екологічної катастрофи. Після деокупації Чорнобильської атомної електростанції були зафіксовані численні випадки руйнування і розкомплектування обладнання. Не лишилося жодного непошкодженого офісу, зламано меблі, розграбовано і розтрощено комп'ютерну та оргтехніку. Водночас нині під російською окупацією залишається ще Запорізька атомна електростанція, яку загарбники фактично використовують як військову базу. Вони мінують периметр станції, продовжують тримати важку техніку з боєкомплектом у турбінних запалах і зброю на даних електроблоках. Станція пережила 8 блекаутів, там відбуваються руйнівні процеси та деградація обладнання, ремонти не проводяться, постійні перебої електропостачання, підвищений рівень пожежної небезпеки, систематичні порушення вимог ядерної та радіаційної безпеки. Пам'ятати подію 26 квітня 1986 року важливо, щоб подібні катастрофи більше ніколи не сталися. Катерина Бойченко для програми новин. В Ізмаїлі чоловік впав з ліжка і розбився насмерть. Днями в Ізмаїлі знайшли мертвим 67-річного місцевого мешканця зі скривавленим обличчям. Попередньо встановлено, що смерть настала внаслідок нещасного випадку. Померлого знайшов сусід в його помешканні на території садового товариства номер 13. Відомо, що останнім часом той зловживав спиртними напоями, мав інвалідність, через що пересувався на милицях. Напередодні смерті чоловік напився зі своїми знайомими, після чого впав з ліжка та отримав травми голови, які, згідно з висновком експертизи, призвели до смерті.
ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. Смерть розглядається правоохоронцями як нещасний випадок. Яка ситуація на дорогах міста? Скільки ДТП трапилося за минулі два тижні? Та які ще правопорушення зафіксовані, прокоментували у патрульній поліції Ізмаїла? Докладніше дивіться у репортажі. За період з 15 по 23 квітня поліцейські відпрацювали близько 114 звернень від громадян. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Ряд адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху. За окреслений період було зафіксовано 313 адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Складалися адміністративні матеріали за порушення правил паркування, стоянки, за проїзд на забороняючий сигнал світлофора та інші правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху. Крім того, складено 3 адміністративні протоколи на водіїв, що керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння, за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі відповідні складені адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Її подальшу долю водіїв вирішуватиме саме суд. Правоохоронці також склали 35 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки. Складалися адміністративні матеріали за порушення тиші, за вчинення домашнього насильства, за хуліганство, за куріння і розпиття алкоголю в громадських місцях. Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. З 15 по 23 квітня на дорогах Ізмаїла трапилося 11 ДТП, постраждала одна особа. Також хочу відмітити, що завдяки злагодженим діям екіпажів патрульної поліції міста було виявлено 2 випадки ймовірно незаконного обігу наркотичних речовин. В 2 випадках на місце події викликали слідчо-оперативна група Ізмаїльського районного відділу поліції. Патрульні закликають зважати на погодні умови, поважати один одного на дорозі та не створювати аварійних ситуацій. Шановні громадяни, шановні водії, учасники дорожнього руху, хочу вас закликати дотримуватися правил дорожнього руху та поважати один одного у зв'язку з ускладненням погодних умов в місті та області в цілому. Ще така погода протримується декілька днів, тому зважайте на дощ, зважайте на зміну дорожньої обстановки, дорожніх умов і не наражайте себе на небезпеку. У випадку біди телефонуйте на спецлінію 102. Звертайтесь, завжди допоможемо. Бережіть себе. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. На трасі Одеса-Рені сталося смертельне ДТП. 25 квітня близько 3 години дня на трасі Одеса-Рені в межах селища Хлібодарське сталася аварія, яка забрала життя чоловіка. Про це повідомили в прес-службі ГУНП Одещини. Попередньо встановлено, що легковик Hyundai, рухаючись у бік Одеси, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою, що їхала на зустріч. Водій легковика загинув на місці. Керманич вантажівки також зазнав травм, медики надали чоловіку допомоги, але госпіталізація йому не знадобилася. Також його перевірили на стан алкогольного сп'яніння, він був тверезий. Повні обставини події встановлюються. 16 квітня у концертній залі музичної школи імені Чембержі відбувся благодійний концерт сестер Дон Куглових у творчій, люблячій родині, душа і музика єдині. Викладач Ірина Долинська. Метою концерту є допомога українським військовим. У програмі заходу прозвучали відомі класичні та сучасні композиції. Подробиці дивіться у сюжеті. 16 квітня у концертній залі Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі відбувся благодійний концерт сестер Дон Коглових у творчій люблячій родині «Душа і музика єдині», викладач Ірина Долинська. Головною метою благодійного концерту є підтримка українських військових, які відважно боронять нашу країну. Усі присутні мали можливість зробити свій внесок у допомогу бійцям 126-ї окремої бригади територіальної оборони міста Одеса, в якій перебувають чимало добровольців з міста Ізмаїл. Цей збір необхідний для придбання антидронового купола. Феофіла та Анастасія Данкоглови – зразкові учениці школи, які активно беруть участь у всіх культурних подіях нашого міста. І вони завжди, кожен рік, дарували нам радість. Радість виконання того, чого вони навчилися, чому вони навчилися у Ірини Валеріни. І це завжди було яскраво, завжди було професійно зроблено, бо вони –
дуже і дуже працьовиті. В програмі концерту прозвучали такі музичні композиції, як «Українська токата», «Серце Маріуполя» в ритмі танго, «Бентежний етюд» та багато іншого. Феофіла Донкоглова вже закінчила музичну школу, де навчалася на вокальному та фортепіаному відділах. Але вона продовжує займатися улюбленою справою і допомагає молодшій сестрі, граючи з нею в ансамблі. Анастасія в цьому році випускається з музичної школи, тож на концерті виконала об'ємну та різноманітну програму. Взагалі родина Донкоглових є дуже творчою, адже старша сестра Кіра та мати дівчат також закінчили Ізмаїльську музичну школу. Саме мати прищепила донькам любов до музики та мистецтва. На другій частині концерту багато музичних композицій були виконані разом з викладачем Іриною Долинською. Під керівництвом досвідченого викладача та талановитого педагога Ірини Валеріївни дівчата ретельно та наполегливо готувалися до такої важливої події. Сьогодні відбувся концерт моєї сестри, яка у цьому році закінчує музичну школу. Ми з нею багато працювали для того, щоб відбувся цей концерт. Хочу побажати всім, хто дивиться це, хто був на нашому концерті, всього самого найкращого. На цьому концерті я грала такі твори, як класичну музику, наприклад, соната чи експромт. Це було складно, але завдяки великій праці я змогла це зробити. Глядачі були вражені різноманіттям програми та після кожного виступу щедро нагороджували музикантів оплесками вдячності. На концерті були присутні викладачі школи, близькі та рідні виконавців, друзі та шанувальники. Сьогодні відбувся концерт сестер Донкоглових, викладача Долинської Ірини Валеріївни. Дуже велике задоволення отримали усі глядачі цього прекрасного концерту. Браво ученицям, браво викладачу, велике спасибі. Концерт, який пройшов сьогодні у нашій музичній школі, це велика насолода, радість. Я вітаю талановитого викладача Ірину Валеріївну з тим, що вона народжує справжніх зірочок у нашій школі. В благодійному концерті також взяли участь викладачі Світлана Вакуленко та Катерина Сілаєва, ансамбль скрипалів «Елегія», керівник Світлана Вакуленко. Це визначна подія, сольний концерт учнів. Це завжди величезний труд. Сьогодні ми виконували з Іриною Валеріївною твори Астора П'яццолли, «Аве Марію» та «Танго». Я дуже щаслива з того, що доля мене звела з таким професіоналом, людиною з великої літери. Мені дуже затишно і комфортно з нею працювати. Така культурна подія об'єднала усіх присутніх задля підтримки наших захисників. Благодійний концерт сестер Донкоглових пройшов у теплій, щирій атмосфері та став яскравою подією культурного життя міста. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські викрили жителя Білгород-Дністровського району у шахрайстві.
Зловмисник ошукав 4 громадян, збагатившися за їхній рахунок майже на 12,5 тисяч гривень. Слідчі вже повідомили чоловіку про підозру. За скоєним йому загрожує від штрафу до позбавлення волі. Під час досудового розслідування слідчі встановили, що 44-річний зловмисник в одному з месенджерів долучився до чату, в якому розміщувалися обяви про купівлю-продаж автомобільних запчастин та надання послуг з логістики. У ньому він знаходив громадян, які шукали автозапчастини, та писав їм в особисті повідомлення, що за умови повної передоплати може відправити потрібний їм товар, якого насправді не мав. Одному клієнту порушник навіть пообіцяв викупити та доставити з Німеччини кавоварку. Втім, коли кошти надходили на його рахунок, він одразу блокував контакти покупців, а гроші витрачав на власні потреби. Не дочекавшись обіцяного, 4 ошуканих громадян звернулися у поліцію. Загальна сума завданого їм збитку склала майже 12,5 тисяч гривень. Якою буде погода, ви з Маїлі дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 40 копійок, продати за 39 гривень 86 копійок, євро купівля 42 гривні 25 копійок, продаж 42 гривні 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 26 квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 18-20 градусів тепла. В Одесі хмарно, місцями невеликий дощ. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, вдень 16-18 з позначкою плюс. Всі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmail.tv.com, на нашому YouTube-каналі «Izmail TV Online» та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!